Пан Іван – житель села Веселянка. Каже, деревину для опалення отримує не для себе, а для доньки і трьох онуків, які мешкають поруч. Топити треба, грітися треба, а в такий час дуже багато не заробиш і не придбаєш в мирне время. Це можна було, а в такий час це дуже складно. 432 кубометри вантажу вже розвезено в майже 150 домогосподарств, розповідає Світлана Андрієва, староста Григорівського старостинського округу. Жителі громади самостійно намагаються підготуватися до зими, відзначає пані Світлана. Світло, кожен запасається, в кого генератори, в кого свічки, в кого все, що придумали, боржуйки, плити, все, що, на жаль, що тільки трошки важкувато бути мати багатоповерхівки, двохповерхівки у нас по Григорівці, три по Веселянці, одна в якій. Ну теж, вже люди виходять з положення, поставили боржуйки, запасаються дровами. До початку російського вторгнення Новоолександрівська громада була газифікована. Втім, більшість продовжує користуватися пічним опаленням, розповідає пані Олена, яка сама виховує трьох дітей. За що того, що я працюю в лікарні, за що того я і виживаю, дай Боже. Поки працюємо, поки і живемо. Я купила була перед цим три кубок дров. Ну, на жаль, вони не дешево стоять, ну. Приходиться потихеньку, тому що на все коштів не вистачає. Ну, у нас тепловину через батареї є, тільки з печкою пали отоплення. Чоловік служить, а ми з дітворою вдома, двоє дітей. Страшно, звісно, страшно. І ховаємося, і під одіяло, і в прихожу, і де ми тільки не ховаємо, і в погріб бігаємо до брата. Страшно дуже, ну, а що робити? Як гадаєте? Це всі так переживають, це все всі переживають, не тільки ж ми одні. В рамках програми Кабінету міністрів Новоолександрівська територіальна громада отримала 982 метри кубічних ресурсу для пічного опалення на зимовий період. Дрова видаються за попередньою заявкою. Зареєструватися на отримання допомоги можуть усі бажаючі. Проте пріоритет надається вразливим категоріям населення, зазначають в обласній військовій адміністрації. Анна Чаровата, Суспільне, новини Запоріжжя.